До Дня фізичної культури і спорту президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами за вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту в Україні, досягнення високих спортивних результатів та багаторічну плідну професійну діяльність. Орденом за заслуги третього ступеня нагороджений, зокрема, Анатолій Бондарєв, директор Волинської дитячо-юнацької спортивної школи з видів боротьби обласної ради. Почесне звання – заслужений працівник фізичної культури і спорту України, присвоєне голові Волинського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Василю Рибакову. А у День фізичної культури і спорту у Нововолинську після реконструкції відкрили спортивний комплекс. Комплекс «Розвиток спорту і популяризація здорового способу життя» – це один із пріоритетних напрямків діяльності влади краю та благодійного фонду «Тільки разом». Волиняни повинні здобувати перемоги на олімпіадах та чемпіонатах, а для цього їм потрібно створити відповідні умови для тренувань. Учора відбувся один із центральних поєдинків чемпіонату області з футболу. На стадіоні села Княгининок Луцького району клуб «Луцьксантехмонтаж» номер 536 зіграв із Боратинською «Ласкою» з рахунком 2-2. І з таким же рахунком завершився основний час матчу за суперкубок обласного центру, що відбувся на стадіоні Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Нагороду здобула команда «Магніт». У серії післяматчевих пенальті футболісти здолали суперників із клубу «Морадо Домотехнік». Вперше у Луцьку відбулися змагання з напівмарафону. На старт вийшли більш як 500 бігунів не лише з України, а й з сусідніх Білорусі і Молдови. Луцьк напівмарафон організатори планують зробити традиційним і внести у календар спортивних подій країни. Більше про змагання витривалих – Юрій Яцюк. Із загальної розминки розпочали любителі бігу підготовку до першого в історії міста Лучість на півмарафону 2016. 500 учасників зареєструвалися на спеціальному сайті змагань. На старт вийшли бігуни, які в останній момент вирішили спробувати свої сили. Учасників змагань привітав луцький міський голова Микола Романюк. Спортивний клуб «Лучість», організатор змагань, запропонував різні дистанції. Можна було отримати призи, пробігши 5 чи 10 кілометрів. Боротьба за головні нагороди розгорнулася на дистанції 21 кілометр 100 метрів. Одразу після старту лідерство захопили Юрій Русюк зі Шкліня Горохівського району і ковальчанин Сергій Марчук. Попри спеку, вони задали швидкий темп, який решта учасників головного забігу не витримала. Спортсмени всю дистанцію пробігли поряд, а на фініші першим був майстер спорту України Юрій Русюк. До слова, тиждень тому він виграв подібні змагання у Мінську, а за день до Лучиць на півмарафону фінішував сьомим на чемпіонаті України на дистанції 10 кілометрів. Сьогодні вже реально тяжко було. Далі треба збавити, спокійно тренуватися, готуватися далі. Серед жінок – учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Валентина Мирончук із села Заручі Любешівського району завершила напівмарафонську дистанцію четвертою. Перемогла шлучанка Оксана Оксенюк. Наразі я відновлююсь після народження дитини, тому я задоволена. Це мій перший півмарафон після народження дитини. Киянин Микола Плюйко зустрів у Луцьку 70-й день народження. Він пробіг практично стільки ж напівмарафонів і 39 марафонів. Саме серед однодумців спортсмен вирішив відзначити поважний ювілей попри бажання рідних. Я сказав, що в місті Луцьку у мене серед спортсменів буде не менше 300 гостей, тільки одніх півмарафонців, а ще інші люди на дистанції 5 кілометрів, 10 кілометрів, діти, глядачі. Це величезна радість. На півмарафонську дистанцію подолав і заступник Луцького міського голови Юрій Моклиця. 3 хвилини я не вклався до того часу, який планував, але загалом для мене результат такий пристойний, середньо пристойний, як для любителя. Я задоволений загалом. Майже на 6 годин був призупинений рух транспорту вулицями міста, якими бігли учасники на півмарафону. Віктор Олійник упевнений, що заради такого дійства городяни не повинні зважати на незручності. Якщо взяти всі мінуси і плюси, то той невеличкий мінус, коли вулиці перекрили до 3-ї години, в цьому немає нічого страшного. Люди потерплять. Це не так катастрофічно. А врешті-решт, кому треба, хай навіть пішки пройдеться до центру міста з 33-го. Це буде корисно для їхнього здоров'я. Після нагородження переможців змагань відбулися забіги дітей на 100, 500 і 1000 метрів. Усі учасники отримали медалі, подарунки за участь у святі бігу.
Подібні змагання організатори планують зробити традиційними, визначившись із датою та внісши їх у перелік всеукраїнських спортивних заходів.